Вітаю, я Альвіна Сидбулаєва. У найближчі години говоритимо наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. Троє нардепів зі «Слуги народу» готові свідчити про хабарі. Спецпрокурор назвав прізвища. Ні капітуляції. В столиці пікет проти відведення військ. В Україні нова купюра. Від сьогодні можна розрахуватись 1000-гривневою банкнотою. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити наших гостей. Андрій Гергет, заступник командира Української добровольчої армії. Вітаю вас. Добрий вечір. І Микола Греков, мер окупованого міста Олександр. Добрий вечір. Добрий вечір. І ось троє народних депутатів від фракції «Слуга народу» свідчитимуть про хабарництво. Про це в ефірі «1+1» повідомив керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Давайте послухаємо, що він сказав. В мене вже є, на прийом записалось декілька осіб, які виявили бажання бути допитаними у цьому провадженні. Нардепи? Нардепи. Слуги? Слуги, це, я скажу, перша, хто звернулася, це КДКП. Перша, хто яке КДКП, воно вже... Перша, хто звернулася, це Ольга Василевська. Це вона її сама, це, на жаль, повідомила сама в Фейсбуці, тому це не є таємниця. Враховуючи, що Ольга Василевська сама написала про те, що вона сама перша звернулася, я це оприлюднив, хто інші, це все інше таємниця слідства. Воно буде оприлюднено після завершення слідства. Так має бути, так вимагає закон. А ось сама народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк в ефірі АТР повідомила, що розповідатиме слідчим. Назар Іванович все пояснив. Я перше до нього звернулася, тому що мене обурили підозри стосовно мене особисто. Тому я вирішила першою звернутися в правоохоронні органи, щоб зняти з себе будь-які підозри, якщо такі є. А що стосується інших колег, то я не можу говорити за інших, звикла відповідати лише за себе. І ось ми почули Назара Холодницького і депутата від «Слуги народу», як взагалі ставитися до цих подій, які відбуваються щодо детектора брехні, де всі ми спостерігали, як це відбувається. Це так хоче влада показати, що вона відкрита до народу? Чи це... Ну, вы знаете, в очередной раз это отвлечение украинского народа от более важных событий, которые есть. Ну, смешно, когда вся страна, прикована к телевизору, смотрит какой-то бред в прямом эфире. Ну, самое смешное, да, вот все, что нам про это рассказывают, згідно украинского законодавства, это не может выступать доказами в суде. Ну, зачем устраивать эти шоу, да? У нас там сегодня все, что связано с народными депутатами, такое впечатление, что мы скоро будем ковыряться в их нижнем белье, сделаем прозрачные комнаты и за всем этим наблюдать. Это уже, ну, омерзительно и противно, и я думаю, что... Наверное, им нужно работать, принимать законы, а не устраивать вот эти показательные выступления и вот эти скандалы. Ну что они могут сказать и кому? Пан Андрій, чому вони вирішили таким способом, так скажімо, шоу? Да? Це, вони використали і ці, скажімо, 95-й квартал, ці сценарії, які вони показували до того, як Зеленський став президентом, зараз продовжується щодо депутатів. Мені здається, що проблема насправді набагато ширша. Проблема в всьому такому хворобливому українському суспільстві. Вони, напевно, як молоді люди, ці «Слуги народу», сьогоднішній президент, його команда, всі там вийшли зі смартфонів, бачать соціологію, розуміють це, розуміють, що воно працює. Ми це, вибачте, хаваємо. Ми український народ, воно це їм влазить, вибачте ще за таке слово. Чому цього не робити? Воно сьогодні заполонило, ці новини заполонили всі стрічки, ми тільки про це говоримо, як він сидів, як закинув ногу, які в нього були правотки, а що вони там написали в інтернеті, там, чи коли вони сидять в Верховній Раді, а як вони їдять, а що вони... В мене таке відчуття, що ми живемо в такому театрі, продовжувати бути на концерті там 95-го кварталу. От ми сидимо в тих рядах, 40-мільйонна країна. Це, напевно, самий великий аншлаг, який тільки вони могли зібрати за останній час. Только знаете, одну секунду, вот у меня складывается впечатление, что все зрители, которые пришли на этот концерт, смеются с себя. Им говорят, вы дурни, а они хлопают и радуются этому. Ну, это, и голосуют. Ну.
І щодо довіри цих людей, про яких ви казали, які живуть в нашій країні, ось українці стали більше довіряти президентові, уряду і парламенту. Принаймні так стверджують в соціологічній групі «Рейтинг». Там порівняли рівень довіри до інституції у березні і зараз. Згідно дослідженню соціологічної групи «Рейтинг», Верховній Раді України довіряють 44% українців, 38% не мають довіри до парламенту, 18% опитуваних було важко відповісти. Кабінету міністрів довіряє 45%, не довіряє 35% респондентів, не змогли відповісти 20% опитуваних. Президенту України довіряють 66% опитуваних, 21% респондентів Володимиру Зеленському не довіряють. 13% було важко відповісти на це питання. Як ви гадаєте, ось ці скандали, які відбуваються з цим детектором брехні, з цими депутатами, які, ймовірно, пропонували хабарі і так далі, воно вплине на рейтинг президента? Вы знаете, я считаю, что все эти рейтинги полный бред, да. Это, как знаете, вот Чего? сейчас, я вам сейчас расскажу. Вот у меня стакан сейчас наполовину полный или наполовину пустой. Вот я не знаю, кто делал, я не знаю, что это за агентство, я не знаю, как ставился вопрос. Но я из своего окружения не знаю ни одного человека, который бы доверял сегодня парламенту, который является злочинным, тупоголовым, смешным и все остальное. Я не знаю ни одного человека, который бы доверял кабинету министров, да, людям на самокатах со смартфонами, правильно сказал Андрей. И сегодня все мои друзья, а их у меня достаточное количество, которые голосовали за Зеленского и, извините меня, топили за него, сказали, что они вообще разочарованные и признают свою ошибку. Я говорю о тех людях, которые были готовы драться за него. Поэтому я не знаю, где они берут эти рейтинги. И вот эти, знаете, когда проходит 14-часовой общение с журналистами, я не знаю, какой еще президент какой страны может показать всему миру, что он может целый день ничего не делать? Это же глупость. Люди, смотря на это, уже реально смеются. У нас сегодня страна 95-й квартал. Хотя я был позавчера в Кривом Рогу, там, оказывается, есть и 96-й квартал. Поэтому я переживаю, чтобы у нас этот квартал не скатился к 2017 году. И сегодня мне кажется, что мы настолько близки к этому, и Майдан 4-го, 14-го может показаться цветочками. И, к сожалению, люди уже готовы будут не выходить, а бить. Сегодня я могу сказать президенту только одно, в кавычках. Либо он убьет свое окружение и свою свиту, либо эта свита убьет его рейтинг и его. Сегодня министр ветеранов подставляет, администрация президента подставляет, Министерство сельского хозяйства подставляют. Закон о земле — это вообще страх. То, что они творят с добровольцами, сегодня за все в стране ответственен один человек. Это президент Украины. У нас нет парламента. Там сидят фунты, которые нажимают на кнопки. У нас нет Кабмина. Там люди на самокатах. У нас есть один. У нас нет генерального прокурора, военного прокурора. У нас везде цирк, а за все придется отвечать Зеленскому. Як ви гадаєте, Андрію, скільки триватиме такий рейтинг президента? І які ваші прогнози? Чи підніметься його, чи навпаки впаде рейтинг? Ось так, знаєте, наша країна і український народ, напевно, так змучилися від війни, від тих всіх трагедій, які ми очікуємо, які ми маємо в останніх 6 років, що вони з таким довір'ям, великим пієтетом віднеслися до нового обличчя, молодого обличчя, і кажуть, він це точно вирішить. Він дав нам відповіді в своїй передвиборчій кампанії через інтернет. На всі питання, які ми хотіли. Спокій, мир, підняття зарплат, все буде добре, деолегалізація, всіх посажу, і ми в це повірили. І оце просто сліпа віра, така людська віра, щира віра, то, як каже товариш, що вони хотіли битися за нього і казали, що в горло вцеплятись, сказали, Зеленський, він молодий, наш час прийшов молодих людей, даємо йому цей шанс. Вона є на сьогоднішній день, ми її бачимо до того, що ви показуєте зараз в рейтингу, але вона буде дуже швидко сходити на ніщо по простих і об'єктивних причинах. Одне, друге, третє, четверте, п'яте не виконується, не робиться. Заганяється країна в глухий кут.
Ми бачимо, де жодні його обіцянки передвиборчі на програмні, які за садові речі не виконуються. Максимально озлоблюється сьогодні військове суспільство непрофесійними діями, смішними просто діями, відверти зрадницькими діями. Питання землі, яке сьогодні піднімається взагалі. А коли відбудеться союз селянина, хлібороба і воїна, то, що він отримає, це буде просто прецедентом. І оця коліївщина, така, яку ми бачили в українській історії, вона буде просто жахливою для нього особисто, персонально, для його сім'ї, оточення, ну і для всієї країни також. І продовжуємо тему. Ось сьогодні в Києві під будівлею обласної державної адміністрації протестували проти відведення військ. Давайте послухаємо вимоги протестуючих. Ми вимагаємо відмовитися від ідеї надати особливого статусу Донбасу. Ми вимагаємо відмовитися від ідеї амністії учасників незаконних збройних формувань, сепаратистів та інших зрадників України. Ми хочемо, щоб наша влада нас почула і зрозуміла, цю війну можна виграти лише зброєю. Всі дипломатичні способи закінчаться тим, що Росія від них відмовляється. Ось мы послушали, да? Можно один момент я скажу, да? Ну, первое, я хочу сказать. Вы помните, с каким результатом победил Ющенко? К концу каденции он скатился к 3%. Мы помним, с каким результатом победил Виктор Федорович, он скатился в Ростов. Мы помним, с каким результатом единственный однотуровый президент Порошенко скатился. Ну, поэтому до чего докатится наш действующий президент, это покажет время. А вот этот момент, знаете, я вам расскажу пошлый анекдот. Мне часто говорят там: Коля, зачем ты организовываешь акции там не в выходной? Я говорю: идиоты, кто придет на акцию в выходной? Мы все придем, мы выходные. Я говорю: вы хотите кричать перед пустыми кабинетами? Так вот, проводить акцию, которая касается всеукраинского масштаба под областной администрацией, которая не имеет к этому никакого отношения, ни на что не впливает, это как анекдот. Знаете, когда Илья Муромец поехал биться с драконом, подошел к пещере, орет: дракон, выходи. Дракон поворачивается, говорит: да я здесь, что ты мне в задницу кричишь? Вот это, реальная ситуация. Выйдете вы под администрацию президента. У нас президент ведет страну, вирішує международное питание. И сегодня, знаете, Кучма, это вот сегодня там старичок Хаттабыч, да, 2 года назад он был при смерти, вышел из Минского процесса. В этот раз его включили в Минский процесс. 2 недели назад он на туалетной бумаге, да, и это все видел весь мир, на туалетной бумаге написал Кучма и подписал не входящих, Штайнмайера. Я не знаю, что он подписал и кому, там не было исходящей. То есть там было написано внизу: Кучма, член, знаете, как у нас говорит, стадо считают по головам, а кабинет министров по членам. Там же есть девушки. Так вот, а сегодня он заявил, что это зрада. И я не пойму, кто его, Пинчук туда пригласил, или все-таки его пригласил Зеленский. Давайте мы все-таки уберем их. Но меня больше всего возмущает, что в Минском процессе 6-й год не участвуют жители Крыма и Донбасса, Луганской и Донецкой области. И когда туда Геращенко ездила для того, чтобы не договориться, туда все представители ехали, чтобы не договориться. О чем мы говорим? А ось Росія готова сприяти виконанню Мінських угод. Слухаємо пряму мову міністра закордонних справ Росії Сергея Лаврова. Мы надеемся, что ситуацию все-таки удастся урегулировать, ситуацию на востоке Украины на основе минских договоренностей. Мы слышим регулярные подтверждения со стороны президента Зеленского о том, что он хочет это сделать. Будем надеяться, что у него получится. Мы готовы всячески содействовать выполнению этих договоренностей по линии Донецкой и Луганской. Пане Миколо, ось ми почули і пане Андрія, ми почули представника країни-агресорки, яка готова працювати з Зеленським. Наскільки це буде ймовірне таке їх праця? І як це вплине на Україну, особливо на Схід? У мене особисто, там мої хлопці, хто там поруч зі мною в військових, в більшості кількості українського народу, який був дотичний до війни, є дотичним, є просте розуміння. Все, що каже Росія і їхні оці говорящі голови, все це
не варта нічого абсолютно. Тобто ми просто це пропускаємо. Я не маю Але з іншого боку Росія має свою роль. Ми для себе це розуміємо. Крапка. З іншої сторони, ми розуміємо, що вони є гравцями, потужними гравцями, вони є потужним нашим ворогом, смертельним ворогом, насправді. Битва смертельна відбувається. Або ми, або вони. І виходячи з цього, ми насторожені. Ми розуміємо, що вже нова якась ігра, нова КГБшна їхня постанова, знову вони щось вимірюють, знову вони щось заплітають, вибачте. І ми дуже насторожені, уважно прослідковувати будемо, яка реакція буде від наших спікерів, від наших великих голів і розумних. І будемо, аналізуючи цю ситуацію, виходити з конкретними пропозиціями, речами до людей, звертаючись, розповідаючи і окреслюючи ті загрози, які сьогодні виникають. Це однозначно загрозлива річ, небезпечна, і нам слід чекати продовження. Можно скажу один момент, да? Помним лето 14-го. Мы только до Минска дошли, погибло самое большое количество украинцев. Второй Минск, февраль 15-го, погибло больше. Сейчас за время, которое нам чесали по ушам за разведение, за мирные инициативы, погибло самое большое количество людей. При разводе войск погибло больше, чем при обычных боевых действиях. Так вот, разговаривать с Россией сегодня мы не можем. Вы помните фильм фантастический, когда на Землю напали инопланетяне? И когда пришли на переговоры, говорят, что вы хотите, давайте договариваться. Инопланетянин сказал, мы хотим, чтобы вас не было. О чем мы можем сегодня договариваться с Россией, когда путинская Россия хочет, чтобы не было Украины? Давайте послухаємо ще одну думку. Ось в ефірі телеканалу АТR. Долю мінського формату прокоментував військовий представник місії України при НАТО 2008-2011 років. Для України кращий формат – це мінський процес і нормандська четвірка. Але у даному випадку ми не можемо чекати. Ми досить довго чекали. 5 років одні розмови і більше нічого нікуди не просувалась наша політика і відносно вступу до НАТО, і відносно зупинення війни на Донбасі. Вести переговори з керівником країни-агресора. Знаете, вот... Пане Миколо, ось ми почули прямі перемовини Зеленський і Путін. Другого варианта нет. Сегодня всю ситуацию в войне можно решить только в Москве. И мы это прекрасно понимаем. И пока не будет прямых, хотим мы этого, не хотим. Ви теж за прямі перемовини? Причем, не може бути іншого. Ви візьміть ситуацію, да? Порошенко 20 раз сидел за одним столом с Путиным. Париже, еще где-то встречались. Но они сидели по разным углам. Они даже не поговорили с друг другом. Вот что он туда перся, я не пойму. Сидеть с ним за одним столом, а потом вечером выпивать. Поговорите мне когда. Меня вот это вот удивляет ситуация. Знаете, выступает какой-то человек, не знаю, при какой злочинной владе он был, да, 2008-2011 год. Весь в орденах, вот с такими звездами. Откуда у него эти медали, ордена, звезды? И меня убивают, когда у нас каждый министр обороны был награжден президентом Украины, да? Те Порошенко, те теми. У нас Янукович в бегах, он наградил половину этих всех министров, генералов, адмиралов. Я не пойму, когда у нас начнется процесс судов над ними. Когда мы начнем отбирать у них то, что они ограбили украинскую армию, украинский народ. Когда мы их начнем, и сепаратистов тоже, лишать украинских наград, украинских званий, украинских должностей. Когда мы определим, кто сегодня ваши земляки-татары, ваши земляки-крымчане, мои луганчане и дончане, находящиеся на той территории. 6 лет та злочинная влада, и уже эта злочинная влада, я говорю о Верховной Раде, не может вызначить статус людей. Они пособники террористов или они заложники террористов. Приезжают эти придурки, по-другому не назову, с комитета, и говорят, мы откроем счастье. Да закройте вы все КВПП, о чем вы говорите? В прошлой передаче мы разговаривали, нужен туалет на пересечении в Крыму. Да? Еще зонтики давайте им поставим, там, и лежаки бесплатные. У нас такое впечатление, знаете, как вот тут в анекдоте. Они тебе суд в глаза, а мы им божья роса. До каких пор этот дурдом буде продовжатися? Пане Андрію, як ви гадаєте, чи потрібні прямі перемовини, чи все ж таки формат нормандський? Чи може інший якийсь формат, аби ситуація змінилася в Україні? Ми з практичної сторони, ми дивимося, знаєте, от хто такий Путін,
І ми розуміємо, що це людина там з кегебійською історією, це професійний лицемір, агресивний, який цілий світ ставить на коліна. Він в Сирії піднімає літаки, хімічну зброю розкидає, вбиваючи дітей. Там йому без різниці все. Він пробує на слабкість, це вбивця. І дивимося, хто такий наш президент. І от розсмішити наш президент, напевно, зможе його. Ми, напевно, зможемо щось таке сказати, яке буде дотепним, яке буде, чи зможе він переграти його. І це непогано, що президент є фаховим в якихось речах. Чи достатньо йому сьогодні фаху, витримки, позиції твердої, відчуття, що за ним ціла країна, говорячи з таким монстром, вбивцею, і чи зможе він його переконати, переграти його, дипломатично завести в якісь виграшні для країни речі, в нас великі сумніви. Тому чи на цьому етапі він готовий розмовляти з цим звіром, важко сказати. І ось сьогодні Україна перезапускатиме відносини з НАТО. Про це повідомив міністр оборони Андрій Загороднюк. Давайте послухаємо, що він сказав. Ми перезапускаємо формат роботи з НАТО, робимо його більш практичним. Буде документ, але ми його не встигнемо зробити так швидко на наступний тиждень. Ми розраховуємо, що перші документи будуть підписані цього року. НАТО запровадило підхід «одна країна, один план». Тому підтримка України буде надаватись в рамках однієї програми. Ми станемо першою країною, яка буде рухатись за цим підходом. Ви знаєте, у мене сьогодні відбулось дві зустрічі. Да? Зранку я зустрічав свого товариша із Америки Михайла Бабчука, який допомагав, був волонтером, давав нам допомогу. І потім до мене прийшла людина, у якої син зараз знаходиться на війні, а він з Крима. Да? І так сталося, що ми втрьох сиділи, і оця пожила людина, яка прийшла, каже, в мене зараз син на війні, ми все втратили. Я хочу звернутися до вас. Я говорю, та чому до мене особливо? Ні, каже, я хочу звернутися до ветеранів. Зверніться, каже, до Путіна, щоб Путін розмістив на території України воєнну базу. Я говорю, та вот как раз сидит гражданин Америки, он с Трампом в том году был на этом снеданку, передавай ему письма. И он говорит, вы понимаете, что Путин ложил на НАТО, он его не боится. Там половина НАТО работает на него, как и ОБСЕ. С кем разговаривать в нормандском формате? С Меркель, которая есть дольщицей с Путиным, или с Макроном, который говорит, что мы хотим работать с Путиным. Зеленский приедет один против троих. Так вот, тоді навіщо такий формат? Сідовласий дедушка говорить, зверніться до Трампа, хай зробить. Каже, Путін боїться тільки Америку. Бачите, от Сирію вспомнили. Он говорит, из Сирии вывел, надавили, то все. Так вот, ситуация. У нас такое впечатление, что действующая власть провоцирует. Да, вот. Моя позиция – нет продажи украинской земли до окончания войны. До полного повернения территорий Крыма, Луганска, Донецка. Вы из Крыма, крымчанка. Мой товарищ Женя Берет, айдаровец, говорит, дайте мне землю под Керченским мостом. Вы меня извините, сегодня в Крыму вся земля, которая была раньше разделена между украинцами, уже передана гражданам России. Никто не хочет поднять вопрос кадастра. Посмотреть это. А что делать переселенцам, у которых по 2 гектара в Луганске? Они что, их могут подать, поменять, продать? У нас государство дало им компенсацию или дало что-то взамен. А это государство наше 5 лет насилует тех фермеров из Крыма, Луганска и Донецка, у которых осталась там земля, майно. Они в 2014 году не убрали урожай. И украинские банки, в том числе и государственные, порвали их, потому что невозможно было предоставить документ, который бы признал форс-мажорным действием и остановил платежи по кредитам. У нас сегодня государство, к сожалению, провоцирует и воюет против народа Украины. И то, что говорит Андрей, действительно может быть. Мы можем сегодня попасть еще в худшую ситуацию. Сегодня мы были у одного из заместителей министра финансов. Слово Андрею. Не, я закончу и пожалуйста. И мы говорим, ребята, давайте эту проблему решим в этом году. Он говорит, а давайте в следующем. А мой товарищ сидит и говорит, в следующем может Украины не быть. Мы откладываем решение вопросов на то время, когда их не нужно будет решать, их решат за нас. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, щодо цього ставлення заяви, яка щойно НАТО?
Допоможе нам? Геополітично бути гравцем в світі, звісно, потрібно рухатися. Ну, але давайте подивимося, як на нас, уявимо собі, як на нас дивиться світ цивілізований. Вони не знають, хто наші керівники, вони не знають, як в офшорах ми це знаємо, і скільки грошей. Вони не чують розмов наших політиків, давали хабарі, чи не це ми з вами сумніваємося в чомусь. А вони все це знають, прекрасно знають і дивляться і думають, як цей народ може вибирати. Ну, ми бачимо, що в наших банках їхні кошти, ми знаємо, де вони відпочивають, де вони лікуються. Вони знають, хто ми. Чи вони нас сприймають як, ну, сподіваюсь, що вони сприймають нас як рівноцінних союзників. Ну, я не бачу практичних кроків. Це з однієї сторони, хоча в напрямку цього рух потрібен. З іншої сторони, допоки, і це основа, президент країни не зрозуміє, що тільки в своєму народові, в своєму війську, в реформованій, сильній, потужній армії, на яку виділяються кошти, а, до речі, в війську українському самі серйозні мотивовані бійці з Луганська, Донецька і з Криму. Це я вам говорю як відповідально за 5 років бачимо часу. Допоки нічого не зміниться. Ми бачимо, що більше вже 5 років війна в Україні, на Сході окупована Крим. Наскільки українські війська стали такими сильнішими і наскільки вони зможуть протистояти російським військам? Мені, добровольцю, казати про армію, напевно, важко. Я точно знаю, що є достатня кількість тих людей, які можуть вирішити в Збройних силах України, СБУ, поліції, Національній гвардії, які своє життя кладуть, 5 секунд часу покладуть за цю країну, мотивовано, борзо, сильно і агресивно, не відступивши, віддавши все, що мають за цю землю. З іншої сторони, чи є зміни в армії, чи проводяться ці реформи? Ні. Це все мертве, це все деморалізоване, демотивоване, і це найбільша проблема. Що ці крайні 5 років, що зараз ми змін якісних не бачимо в цьому. Чи я спокійний, що русські будуть вмирати тут на кожному сантиметрі нашої землі? Так, спокійний. Українське військо, українські воїни є в кожному, в достатній кількості громадян України. І підніметься стільки людей, що ми спокійні на рахунок цього. Пане Миколе, як гадаєте, коли все ж таки українська армія буде потужніша, ніж російська, і коли вже ми поставимо точку і геть російських військ з України? Когда мы выгоним из армии всех тех подонков и негодяев, которые сегодня руководят армией, я говорю о генеральном штабе, о высшем руководстве, которые грабят. На землях Министерства обороны в Киеве строятся элитные дома, а 48 тысяч військовослужбовців досі не забезпечені житлом. Из 2700 человек, которые вышли военно-морского флота с Крыма, за 5 лет забезпечено 25 человек. Так вот, я вам сейчас хочу сказать одну вещь. Эти негодяи хотят продать украинскую землю для того, чтобы пополнить бюджет. Когда меня спрашивают, пойду ли я работать в команду Зеленского, говорю, да, только палачом. Я за 3 дня увеличу бюджет Украины в 3 раза. И все эти подонки типа Свинарчука сами принесут и положат вот на этот стол наличные все, а пойдут на рудники в Кировоградскую область. И когда у нас задерживают... Я не люблю Пашинского, но не надо его задерживать за это. Вы посмотрите, на чем он ездил, что у него было, что оформлено на маму, свата, брата. Ну зачем из нас делают дебилов? Мы берем, открываем декларацию и задаем один вопрос. Откуда они все это взяли, ни дня не работая в бизнесе, на производстве, всю жизнь будучи депутатами и чиновниками? Мы должны вернуть все, что эти подонки украли за время независимости Украины. И они это все принесут сами, вместе со своими женами, детьми. Они никуда не денутся. А то, что сказал Андрей... Европа сегодня с нас уже смеется и потакает им. Все их деньги лежат там учатся их дети, там лечатся их родители и они. Но с нас уже смеются все. Так вот, я еще раз скажу, не нужно продавать украинскую землю, не нужно ничего менять в экономике. Нужно вернуть у этих подонков и негодяев. Мы объедем вокруг Киева, увидим, где они живут, и они все принесут завтра. Дайте нам с ними, Андрею, мне и таким, как мы, поговорить 5 минут. Они будут идти с явкой, с повинной сюда, а потом пешком идти на Колыму, куда им надо. Микола Греков, мер окупованого міста Олександрівка, і Андрій Герет, заступник командира Української добровольчої армії. Дякуємо, що були з нами. Будемо разом контролювати владу.
Я думаю, контролювати їх уже будуть другі Ми люди. контролюємо на сьогодні, контролюємо і продовжуємо це робити. Дякуємо вам. І далі ефір Прайм Любомиром Ференцем. Його гостем буде Сергій Гарбатюк, екс-керівник управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Залишайтеся з АТR. Есть народная примета. Если на российском